Статус учасників бойових дій отримують вінницькі даївці, які впродовж місяця захищали країну на її сході. У Міністерство внутрішніх справ вже направили відповідні документи на 10 працівників патрульно-постової служби. Про це сьогодні повідомив начальник управління ДАЄ області Павло Солоненко. Також говорив про результати операції «Автобус-2014» та як борються з інспекторами-хабарниками. Майже 4 тисячі нетверезих водіїв зупинили працівники ДАІ під час проведення операції «Автобус-2014». Щодня фіксують до півсотні таких випадків. Не бракує і тих, хто перевозить пасажирів на несправному транспорті. Із дотриманням правил дорожнього руху на дорогах області теж проблема. Ними нехтують і пішоходи. Кількість аварій за їхню вини лізе угору. Проблем по вуха із особовим складом управління ДАІ, зізнається її начальник Павло Солоненко. Аби повернути довіру службі, наразі розпочали інтенсивну боротьбу за культуру поведінки інспекторів та з хабарями. В результаті чого на сьогоднішній день майже 120 працівників ДАІ покарані, притягнути до дисциплінарної відповідальності. 25 працівників ДАІ в нас звільнені з займаних посад. Роботу інспекторів, що несуть варту на дорогах, контролюють за допомогою скритих відеокамер. Інколи підпільно з кущів та більше відкрито. Потім відео демонструють перед всім особовим складом. Вже за 50 гривень хабара – пряма дорога на звільнення. У нас кожного місяця є такі факти, де фіксується дача хабаря працівнику ДАІ. Тобто в такому випадку працівник ДАІ зобов'язаний визвати групу, група повинна виїхати, задокументувати. Ну, ви ж самі розумієте, це не так просто юридично зробити. За словами Павла Солоненка, заглядати у кишені водіїв інспекторів не завжди змушує їхня корисливість. Нормою це не вважає, але певен, перш ніж щось вимагати від працівників, їх слід забезпечити, бодай, найнеобхіднішим. Якщо на сьогоднішній день, протягом поточного року, держава не виділила жодної копійки на ремонт транспортних засобів. Щоб 100 транспортних засобів нам заправити, це ми просчитуємо 10 літрів пального на добу, а в добі це 3 зміни, це кожному по 3 літри пального, то виходить, треба 30 тонн бензина на місяць, а ми отримуємо 6-7 тонн. Уявляєте ситуацію. Все остальне працівники ДАІ, я особисто так само, ходимо з протягнутою рукою, йдемо до бізнесменів з листами, з проханнями надати практичну допомогу. Загалом же в автопарку обласного ДАІ 225 автівок і майже всі на сьогодні просяться на капремонт. Олена Гуко, Литвінцев, телеканал «Віта».